Готов. Ну что, Юрка, куда дуем? Аж на пост. Да, точно. Эй, ты куда побежал? Поза не в ту сторону, умник. Як не в ту? Ой. Треба сюди бігти. А ти де? Я тебе вже загубив. А. Очередной дурацкий заглюк с відсутністю звука вистріла і анімації перезарядки. То відійди. Почекай. Молодець, молодець, молодець. Надо... Спасибо. Надо задамажиться, да? Нет, с треском облажаться. Та ж відійди, все. Ладно, херачи. Я А помню. решту я зараз переб'ю. Ну тут хоча б можна дійсувати по методу Блейда. Якщо ти пам'ятаєш, що це, звісно. Які всіх перехерачити? Щоб наверняка. Хіба він так казав? Ну, в фільмі про... Ти ще там не здох? Ня. А я знов. Я бачу. Нежная сказка. Короче, идем на пост. О, магазин. Чем магазин тут, да? Да тут, тут. А я пока клепаю. Слышишь? Угу. Не блевай. Ну все, заходь. Мені, Йорка, в мене нема причин спішити. Тому що нема причин, що купляти, да? Ну, разве що бані. А дробом ще я помахаю. У мене ще 8 патронів лишилось цілих. На. Все. Все, що осталось. Ну, вот это спасибо. Ей, Йорка, не все. Дай я тебе ще вхерачу. Свали. Стоп, Юрка. Що? Я правильно побачив? Що? Ти одяг костюм куриці Термінатора? Да. Вот это, вот это. Та хоч і повторити цю дебільну фразу. Ну то її. А чого? Тупо. Ну чого таке? Что-то неоновое свечение не відражається на стінах этой игры. Ну что, крышуешь позже этим? Да. Принимай подарочек. Найти. Я глючу. Як? Як, на секунду тормознувся, ніби время встановилось. Тобі мутанти, похоже, порвали не тільки жителів ферми, но і простанка на временной континуум. Ага, і твій пінг. І що раз порвали? Ти що, вагаєш чи що? Ти сюди! Віддихай. Не представляю. Та ззаді, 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 ззаді. Молодець, молодець. Красавець. Це заглюк називається. В мене є ще цілиться в вікно. Ладно, вертайся назад. Ой. Та ж здохне. Ой, блін. Вони зараз б'ють двері. Ей, ти куди, блін? Стой, стой. Вертайся сюди, бо в мене такі буваги. Та пінг тебе, нормальний то. 16 FPS. Ну раніше до мене настільки не було. Стой, стой! Та стій вже ти, медик! Стой!
міг не махати навіть. Вони зараз проб'ють двері. Вони проб'яли. Ну ти розбирайся. Ну зберуть. Магазина хватить на всіх. От і все. Спокійної ночі, малиші. Наш тобі здався той цитатник. Тільки тому, що це ж вічна класика. От дерьмо, він ще і скачет, як блоха. У тебе блохи. А і в мене блохи. Yes. Апетитне і невидимо яку. Ти стрельнув в мене? А ні. Я в тебе стрельнув. Все, йдемо до магазина туди. Йдемо до магазина. Патрони кончені! Основною. Дрова. Ну то... Якось папа, сам там. Тех тут. Знаєш, Вовка, я і так же сам. Принімай подарочек. Ні, не тебе. Та забудься про них ще 205. Розслабся. Я сніс бошку пузатику, щоб він на всякий случай не подійшов і не реганув. Нащо вони понерфили цю позу? Що? Отут от, бачите, де бочки тут. Вроді в якійсь із версії гри там було пусто і можна було заникатися. Вони... Так, щоб вони тебе не дістали? Ну вони достають, допустим, жирні, ті мілкі. Але вони тупіли дуже. А кого ти взагалі не могли дістати, так як вони високі. Порівняно з тим. А, ніхрена ж, так? Та ні, в мене є бабло. Ну на 12, звісно, не хватить. Ну на всякий случай я куплю... Я... Ладно, взяв ще одну гранату і поповнив берет. Ну на случай, я то дробу вряд ли хватить. А тепер треба мені... А тепер мені треба просто пригадати, куди бігти. Бо я не пам'ятаю. Ладно, чорт, ми якось доберемося попутно... Якось здохнеш там по дорозі. Так, тут. Розслабся. Ну, ти бачиш мене? Ні, я бачу старомодний трактор. Пусіть. Не в ту сторону. А, я бачу вон. Стій. Стій. Вон орієнтир же. Бачиш? Ще один. Так от же. Ну, біжи за мною. Замахав. Я вже і так зорієнтувався почти. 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 А ні, коней. Так. Почти. Но зорієнтувався! Почти. Почти? Зато зорієнтувався. Почти. Так. Я доведу тебе. Я на позі. Точно доведу тебе. Ну біжи запалі двері. Почти. Лучше заткни свій кабельник і відстрілювай армію. Чим? Катал він стрілює. Пригай на них задницею. Просто у мене дробовик, Юрка. Пусти. Нет, у мене якраз повноцерний дробовик. А ти тим временем сидиш на сраці і завідуєш. Ну от і ти там не сидиш. Та яка разниця, навіть якби ти встав, тобі б все равно завідував. До чого тут ти сказав, не знаю. Ну то, що ти завідував би по-любому.
чому завідує, я не розумію. Тому що в мене дробовик. Та в мене більше кілів, зато і що. Все тільки починається. А в мене пожарили. Та ти сам якось розбирайся там. Та на позі, мені. Мене не гребе. Я тут гребую. Біжи назад. Я вилічусь. Ну я тоже. Почти. Ти теж почти вилічився. Да-да. Блін. А ти, сука, почти до кінця вже вилічився. А ні-ні, я почти до кінця, а ти почти труп. Спасибо. Ця граната така безполезна. От кого ти надеюсь царапнула? Біжи сюди. Що? Може лучше прориватися? Так я прориваюсь. Ой. Ну короче, там обходив уче. Деяких тварей не обійдеш, Юрка. Короче, йди сюди. Та я вилічусь. Ти чого забув? Нам же платять за лічення одиного. Можна подумати, ти пару фунтів аж так аж поможе. Вот это. Все. Чого ніфіга не заспамлюється? Потому що не спамить. Що тут непонятно? Не спавниться. Почти не спавниться. Мені тільки одна пачка патронів попалась, і все. Ладно, хер з нею. Хер з тобою і другим. О, а я забираю. Порядок. Я зараз куплю супердромовик і буду виносити цілу толпу зверствуючого бидла. На, я біжу провірю один дом. Надіюсь, ти не загубишся. Надіюся. Ти потеряний. Ну, біжи на позу. Круто. Так, тут ни хрена. Тем более ни хрена. Думай, иди сюда. Поешь, Саша. Это была самая тупая цитата. Про поешь, Саша. Где ты находишься? Не знаю. Ти знаходишся? Я почти знаходжусь. Просто я Саша кидав, була саме тупая шутка. Это як можна шутити на тему ісламського тероризму, блін? Де ти знаходишся? Вже поблизу пози, біля одного з амбару. Зараз дуже... О, вже бачу ти. А, вот и... Что не ты? А, я вот. Всередине, я. Я тебя перепутал с червяем. Легко спутать. Давай. Ляха. Отдыхай. Кто, Руща? Ага. Да, блин, задолбал. Тут патрони біля вітряка, зловні. Ти думаєш, я за ними бігати буду? Я не думаю, я знаю. Давай. Що за ними? Я за ними бігати не збираюсь. Ну майже. Поки що нехай збігати. Стрельне раз тут.
посеива. Це адська сложність. Да. Я вже посмотрел, просто невероятно. І 10 волни. Ну, то есть длинная. Пока что выстреливают дверью снаружи. Зараз вони вебьют дверку, а я пробью. Ночи, малыши. Ты купил все вообще? Ну, кроме гранат. Гранаты я куплю перед цьомой волной, то уже будет смысл выбрасывать. Толку разъяренную зверю. Так я по них не попадаю. Що катана б'є по такому слабому радіусу? Та й магазин тут, а? Ага, і більшість дверей ніяк не б'є. Я візьму ті патрони в надіжді, що... Тобі поповнить гранату? Да. Як би то покультурніше сказати. Надежда не оправдалася. Все, кінець волне. Принімай. Ну що, кинути тобі на арбалет? Давай. Сидіть ближче. Купив. Зараз я поповню патрони і кину остальное тобі. Гренки кинь. Ой, поповни. Та зачем? У мене є три гранати. Поки що хватить. А перед цьому й волною вже. Ну ладно, я тобі собі поповнив все. Книги. Запаювай двері. Ці запаяні. Вони всі запаяні. Іди сюди. Що? А, запаювай. Двері закриті. Ага, зря ми закрили. Все равно вони кунг-фу зламають. На, в голову тебе! Що? Я стріляв у здорового урода з бензопілою. І що, помогло? Трохи поцарапав в голову. Кстати, він пішов в твою сторону. О, молодець. Нету патронів катання. Ти. Не бабочки. Технічно больной вчений. Ти його армії. Його армія піснувати. Спасибо, ще за армію. От тут. Блін. Спокійної ночі, малежі. Ви самі. А у мене є. Слухай, Юрка, вони ж можуть тільки руками махати, що вони зроблять проти мого поджопника 12-го калібра, а? Возьмуй тебе, ой, возьмуй тебе количество. У мене теж количество, скільки шариків зараз вилітає? Вибиваю. Ти диск мій не бачив, я не чаю один пустив. Він зверху біля стелі. Ти чого, назад, малий?
зомби. Стреляй, воздух. Снежная сказка. Так, Юрка, все стреляем в воздух. Надежда, что попадем. Не такая уже бесполезная. Что, двухстволка? Берета. Да понятно, оружие последнего шанса. Когда у тебя кончились патроны, броника нет, а на тебя бежит разъяренный фрэшпаун. А вот? А вот и убьет. Бляха. Внезапное появление невидимой курвы. Ты почти дохлый. Я в курсе. Стоять! Давай стреляй. Там фаербольщик, так что аккуратно. А? Ладно, я за патроном. Идем вот сюда на пролом. В смысле? Вот сюда? Эй, я уже на пролом. Давай. Ну куди? Та лише ти... Я йду в протилежну сторону. Там патрони опять біля вітряка. Якщо ти здохнеш, то я не винуват. І все, 16, у мене автодробовик. По їхньому смішку я їм понравився. Невидимих курв заводить крутий чел з дробовиком, який вбиває їхніх стер. Потім їх самих. Японський юмор. Да ладно. Зато у них тічки не плоскі. Є чим насладитися зрелищем. Куда хочеш. Тільки мені виріжитися треба. Вот это вот, вот это. Нічого. Дядя. А вот. Не стріляй. Ну і на п'ятий шмальонув воздух. Давай уже, красуйся з ним. Як на я. То він тобі не влупив по морфіарі. Ну тепер я можу повністю все поповнити. Тобі треба? Я купив повністю арбалет. Точніше, боєзапас до нього. Запалі бе. Погнали на бору. Тут бронік, бе. Вернемося в конце волни, може. А вдруг там що поміняється? Главное, чтобы не зник, да? Топор. Чё, дурак? Нет. Да. Просто. Ну, поменялось. Чё поменялось? Я тут вообще пушек не бачу. И тут, а... Бери это. Офигеть. Ти можеш її підняти? Ну, в принципі, можу, але топ. Лучше подождати, а? Да. Патрони. Біля мене практично. Я влупив йому в спину дроба. Угу. Він загарився і тепер біжить до мене, да? Ні. А тут ти ошибся. А тут патрони. Ти вже казав. Де? Тут вибиваю, де. Давай, ще примерно половина. Хай мені йде сюди. Я не хочу диски замкнути. Блять, сюди. У тебе ззаді вилітаю. Спасибо. Получали.
то блин. Так, скільки там максимальний боєзапас дисків? 16 що? Кожен диск коштує 2 гранати. Де ж тиски, а? Ё-моё, я сказав Рей Брэдбери, say hello to my little friend. Стей. Расслабься, не парься, забей бог. А теперь мог? Диск прям в пол влетел. А теперь можно и пополнить. Я не хилово стрелялся. Подохните, ублюдки. Ай. То що, що таке? Не здохни. Блін, мені таке прикриття треба, він сюди раз... Ти убрій, 12, бігом. Я не встиг, його перезарядити, ти умний. Спасибо, вовремя. Давай, я буду стати. Я вже перезаряджаю то, що перший в руках. Разок поміняв на беретку, щоб... Дивись, взаді. Може, побіжали? Кинь гранату, чо? Вот убейся через михи. Да шо ж ты так царапаете? Взаимное лечение. Зараз. Ты вообще зараз сдохнешь, алло. Не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй. Давай подъемся, может там сидеть. Мені лічи, блін, долбав. Може ката... Стоп. Якщо я тобі скину катану, я подаю цю херню. Треба 8 мати в іншому місці. Кинь катану, блін. Блін, не цікавиш. Ну, візьми. Ніхера. А якщо це... Якщо я арбалет? А я його не понесу, вроді. На, забирай катану. Ні, не понесеш. Лише їх в покої. Я взагалі свалюю. Любіть їх... А стоп, ти забрав мій... Так, да, я забрав. Добре. Я случайно вистрілив в зомбі з твого арбалета. Ага, і профікав без стіну цю. Здрасте, ну лучше, чем бути схваченным зомбеем, а потом порезанным бензопилами. Так у нас броники нема. Ваканные раны бензопилы очень болют. Зараз их с дробовички вынесем. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Чего вы выбитесь? Хули выбитесь. Чекай. Ну или что? Давай вперед. Ты взял обычный дроб. А 12. Той вперед. Прийдем на таран. А ну ты, короче, справишься. Стоять. Ну, давай, ты за 75, нехило. Так, кстати, на, держи. Хотя мне на другий диск хватим. Ой, на другий диск. Я тебе пополню. Кидай! На шо? На бомбу. Ну ты понесешь. Да. Стоп, а ты все пополнил? Абсолютно все. Ну все, зашибись. И даже твой дисковый. Ну то за, зашибись, пишми. Не, что зашибись, сука, блядь, кулва. Давай херач ты их. Смотри, якби не дроп, нам би не хватило. Я так бачу.
Треба буде десь поставити неподалеку. Вдруг тут Патрік заспавниться і подерве свою жопу. Я не пам'ятаю міста спавнення. Вже не було, що він передо мною спавнився. Забігай. Бігом. Це вроді було ще тоді, коли в кафе було тільки 5 карт. Включає цю. І ти заварив там. Ти чого, вибрався? Та я тут бомбу тільки не... Чого? Де він? Що де він? Не він. Давай ти... Забігаємо середину. Боже. Жирний, мерзкий, я труп, Йорка. Крий мене, прошу. Якщо він появиться, він пиздец. Мені пиздец. Він на бомбі, походу. Блін. Ладно, ти йди вперед, я буду тебе спамити. Добре. Він на моїй бомбі подорвався. От. Бляка, через цей мелькаючий червоний глаз мені показав, що там ще один загляд. Релуар. А зараз ти будеш трошки шокірований. Як? Отак. В тебе фаєрбольщик цілився через вікно. На! Чого ти йдеш до Антона? Я ж збоку. Лінето, хоче мені фіталіті зробити. Такий тупий. Ты настолько тупой. Блин, я ни одного спешего не убил. Не убил, по 5 волни ты вхерачил в лесники. А, точно. Лечи меня пока. Мне эти не раз... Давай, відходь. И мне хилку негайно. Пока я не сдох. Готовься чуть что. Фаербольщик, аккуратно. Ой, то мені треба бути акуратно. Може, лучше і на них диски тратити? На фаєрбольщиків? Я не хочу без дисків. Взагалі краса. Держись! Я тебе буду спамити. А тепер буду на всіх тратити. А на цього тим більше. Ти теж! Я тебе підхилю. Держись! Це був... А, ні. Хто? А, ні. Боже, мене занесло! Анігіліруй! Стоять! Радуйся, що магазин тут! Радуйся, стоять! Сталкер... Як все, сталкер, що? Як воно попало сюди? Как бы уровень. Смысле уровень. Як прийшла? Мимо нас! Вони ж для цього і не вірять. Все. Чим невідомість просто так? А? Ця задниця нарешті закончилась. І це був жопу роздираючий. Жопу роздираючий стелс! Це в пейдеї. Не в кафе. Іди сюди. Кроме тіньового рейда. Бо там стелс нормальний. Якщо в тебе є мощне оружие, яке дозволить винести охранника з 1000 хп. Давай запаяй вначале оці двері. Спаяй ти, а я буду запаювати в тих комнатах. Впаяй ти, я хочу обійти, алло. Щоб... Ні, не закривай ці двері, я хочу там бомбу кинути. Ладно, а я оці запаяю. Ну що, Юрій Яковлів, давай. Запаяй всі двері, які ти тут бачиш. Це поміщення стане нашою могилою. Як оптимістично. Тут патрони. В мене логіка, як Джона Крамера.
Хто такий Джон Краль? Він же конструктор пила. В смислі конструктор пила? Главний герой фільму «Пила». Сумасшедший маньячило, який питається привіть духовні скрепи любви к житті путем ужасних істязань. Похоже, в Джеймса Вана зовсім криша з'їхала. Давай. Ти що, ще ці двері хочеш запаяти? Можна запаяти. А чо, я запаю. Кроме пляшки и остальных зомбеев. Да ладно, поджопник 12 калибра. Ну шо, нахатим? Я пока подъемлюся. А вдруг вирветься якийсь бідлота штуки? Ні, лучше стій тут. Скажеш, коли мало буде. Ну, в черги. На криші. Що там не підказує? На криші дома своєго. Це не твій дім. Я чого, мені все бігає свої, а я не всі дров поповню. Ясно. Ну, де та ж фрешка? Ну, давай дайте дві. В конце буде 4. А от і флешка. Ну зі злий. Ти там, наверно, на бомбу став. Готуйся, алло. Готов. Кидай гранату. Під двері, да? Зразу розстрелюй за 12. Зразу. Так, ти кидай гранату. По, взорвався. Підійди, ти на лінію обстріла. Ой, блін. Да начнется мясо. Флешка. Убивающее убийство. Скрейк. Фак. Ладно, держи их, я пока перезаряжаю. А, 12. Бронік треба? Не, поки не дуже. Возьміш його на пролом. Туди скрик прямо кутю. На сучка. Молодець. Що? Прорив! Мастерський шторм! Розплака. Скоро прийдеться тобі брати бронік. Кстати, Prime World в игре бесплатно. Ничего личного. Так. Спасибо. Что? Ты притворил трупы в кровавую. Ой. Я подобрал. Я хотел подобрать диски, но подобрал дигу. Где ты? Пойди еще мене. Мене один. Одне хп треба підлічити, але ти підлічи мене. Щиркай. Молодець. Не укрив. Дітям нахуй. А скрипом самі ді, вони на тебе не бачили. Ну, кілька. Кілька що? Дійсно! Нам пора валіть. От і я, тут повно дисків. І жердяй! Не сюдою, точно не сюдою. Да насрать на ті диски, пішли. Поповніться якось. Диск улетел в космос. Вот теперь тобі бронік пригодився. Сзади.
я тут погано бачу. Перестань рандомно шмалять в надежде, щоб попасти, а просто смотри, куди шмаляєш. Та блін. Хіль мене. Ти чуть не здох. Не оба чуть не здох. Тебе було більше хіба. Та с... Ти стій ти, блін. І хіба в ту? Да, в ту. Зараз я нейтралізую. А тепер хіль. Що ти віртишся? Все. Зігую. Добре, що дігл попався. Може мені його ставити? Нас потім так будуть рвати у задниці. Тут нас... автомат! Йорка, я його не продавав. Ну, спочатку патрони із розходів, так би. Слухай, Йорка. Біля тебе. Вони нас порвуть, як чорчелю з ріки Верону. Даже урона не нанесло. Скоро стрель. Прикройте меня, я перезаряжаюсь. Може в жопу твій автомат. Да ладно. Залежить від того, скільки це не... Поповняй всі бомби. Так у мене є бомба, але я не знаю, чи стоїть її туди скидати. Кидай, я тобі кину зараз бабки на нову. Кинь в доміку. Давай. Чо тобі так смішно? Ой, чо, уровень убогості на урку. Як большої рожаки. Прикольно цей зомбі-канікул. Біжи на позу, ходіть трендіти. Чо убогого в тому, що тьолка танцює під музику? Я твоя сексі-біч. Біжи! Розслабся, Юра! Розслабся, зараз опять лівнем і все. Розслабся, скільки там ще бігти? А от же. Так от же, ні скільки по суті. Уже текстурки прорисовуються. І зараз нас розірвуть. Заткнись, і так страшно! Чи дурак? Идиот. Нет, конечно. Секундочку, перезаряжаюсь. Ух ты, ее крик не подействовал, что не зрозуміло. Флешпаунд, прям в вене. Ладно, приближайся швид, ближче. Только це жопа. Я бачу, забігай сюда и запаюй. Забігай, забігай. Ты в середине? Да. Тепер забігай сюди. Блін, ну і не двері вибиває. Ти ще не... Він раз мене вибивав за агрено. Це був піздець. Наружи ще патрони на всякий случай перебудовують. Він ярусний. Давай, там був два? Ні, там були м'ясники. І здорово. М'ясники! Здоровий! Блін! Воно в воздусі взірвалось! Стріляй! Мовчать! Ой-о! Це той кукан! Я казав, продай! У мене 5 дисків, от поэтому... Ну та ще один валяється в комнаті. Та не стріляй ці близьке вікно! Тут хто стукав толпу, а ти з своїм вікном! Так там забій. Ти молодець, перетворив його в кашу. Я ж тут а в каша був... захотаю. А каша був... Блін. А каша була не вкусна. Це не каша, це фар.
Ну хорошо, одне радує, магазин тут. А я зможу. Збоку, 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 збоку. Я перезаряжу. Дай я перезаряжу по камню. Ну перезарядись. Блін, промахнувся. Не стріляй в воздух, а ти молі по текстурі. Мені точно хана. Пусти по броніку. Ой, точніше вже без броніка. Ти давно вже без броніка шах, ти ж держишся, так чому ти? Саме нечисто там. Чим? Стрельни по ньому, блін. Та ж дичи мене, пожалуйста. Блін, мені треба ще... Трудно зосередитись, це не Team Fortress. Юрка, шо? То що я тебе лічу. Нічого тобі не дає. Як не дає? Мені точніше, ну крім денег. Ну я то не вилічу сам. Плюс тут вже... Отлічу від Team Fortress, а мені... Мені тут теж треба обстріляти. Закинь гранатами якимось. Не можу, ні, не стоїть. Ви в повній броні. Ой, точняк. Що, по патронах? Дробовий куда? А 12 не заряжен. Лічи себе сам. Та виліч! Держи! Держи толку! О, точніше те, що він не розправив. Пусті вже! Запаю тут всі двері. Ой, бери. Так, тут так. Диск. Диск я трохи. Да плевать. Да нет, два раза потом мне. Давай кидай нас. Що, на два на два, дві бомби хватить? Давай. Все, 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 можеш не кидати. Бомби їх так, щоб вони напалмом горіли. Все, біжи запалюй двері, бігом. Часу мало. Я, блін, печ, яка звергає свинцеві пироги на армію мидла. Чотирьох звірюх. Давай запари. Давай швидко зайти. Іди скинь на дворі. Ні, я його не підберу. Потому що нету времени, бо вже пізно. Тепер мені осталося перевірити, чи все заряджено. Все заряджено. Так, забери, та заряджено? Заряджено. У мене тоалі. Будуйся стріляти. Подивись вікно! Я лутаю, мать! Уроди, от ти бездохнув, дубота! Не попав? Я дам їм шанс загрітися. Та вони... Вже якісь двері вибивають, ілю! Блін. Оці вибивають, кстати, ти що, не видиш дробило? Стріляй, блядь, стріляй, нахуй! Це граната. У мене патрони покончились. Я перезаряжу автомат. Та економіше! Пожалуйста, там ще... Таку колосальну вогну треба перебити. Нет, но я его в рукопашном встиг вальнуть. Это я вообще ты его убил. Помощь у другого танка. Я его встиг вальнуть раз в рукопашном. Коли ты... Молодец. Коли ты... Коли он почти добегал до мене. Не треба.
Что мне треба? Я хотів йому зробити фаталіті. Спасибо. Тут зайди в якихось шустах. Хоч кого-то. Я не просмотрю. Та не стріляй. Єс. Ну і оба, супермени. Ще ось... Ти убив в перша рази більше за мене. Ай, а в тебе в 4 рази більше помощі, і що? Да нічого! Менше, ніж 4 рази. Я не знаю, де будемо на Патріка стояти. Попробуємо добіжати сюди, в магазин. Ну, три орущих, сука! Прямо як зомбі канікула! Тебе питаються розвивати стая голодних тупих пла. Мені зараз капець. Комнаті, де я, повно дисків. Взаді повно зомбіїв. Алло, значить ти зійшовся з пози. Так нам пора вже звалювати. Не бачиш, скільки їх лише сидять далеко. А нам ще треба буде успіти вернутися. Я боюсь, що це хренова поза. Я боюся, що нам зараз відділають, так? Слушай, нас так зараз... Та зараз відділають, блін. Треба дожити до Патріка. Взаді сталкерша. Стрельни по мені. Молодець. Пригай, пригай, пригай. Я вилічусь. Тут тобі почти броніка навіть не знесли. Блін, зараз мене об'ють. Стій. Ти можеш хоч чуть-чуть постояти спокійно? Стій, стій, стій. Забігай сюди. Ні, не всередину. А, бляха. Довгіко, блін. Та по барабан. Встигаю. Ну все, ми почти в магазині. Давай. Це що таке було? Граната! Ти не одна. Стій. Слушай. І вилічи мене нарешті. Зараз, до тебе відновиться, ти все саме лічиш. Надіюсь, дасть бомбу. Нема бомби. Почекай. Я хотів прочекати, що тут є наверху. Угадай. Мені треба 12. Дисковий. Ти ладно. Давай. Давай, кидай. Почекай. Ей, цей не підбирай, бо тобі десь менше патронів. Не підбирай цей, я куплю новий. Добре. Блін, грошей не вистачає на нього. Кому нужна налічка? Бігом, бігом, бігом. На, тримай. Добре, молодець. Всі патрони би анулювало, що я для себе купив. Так, тобі треба? Ні, то тобі. Ей, налітай! Блін, смисла у мене накопляти, не добіжимо взагалі до Бога. Головне, щоб він нас не роз... Може тут, а давай, поки зупинимося. Абсолютно залазить до нас пару. У мене де... Вообще запаю цю хату начисто. Він якраз на нас на позі. Там є ще бомби, цікаво. Через... Є. Тут патрони місті. Йди тупає мої двері, бо блін. Вилізем, нам треба повище. Давай, я кину ще одну бомбу тут. Перестань, дюрка. От вон патрони. Давай на самий верх. А, ні, ні, ні. Він же нас там ракетой. Ой, точняк. Точняк, точняк, точняк. Слушай, я чого-то напуган. Я теж напуган, що ти ходила з тобою на.
Вот, блядь, ты, блядь, не втик, падла, не втича. Убираешь, ну, там был. А, нет, си, может, я там выйду. Я проверю, я все запаяно в углу. Эй, текай, там, там что? Опа, твоя мина взорвалась. Ты видел? Стой там. Да я стою. Не, веди. Чтоб он по мне не шмалял. Ой, чтоб... Він десь величився. Він величився другий раз, походу. Бо я його встиг ще рубати. І ми другий раз тут вже павуки йшли. Тут ще павуки йдуть. То він лічиться другий раз? Похоже. Похоже, він тоді вилічився, коли ти його рубав. Вот він! Єее, красавці! Да! Да! Чи ти рад? Да! Радуйся, Кубка Бо! І броніки лише хоча би.